Знайдені кістки очистили та оглянули працівники меморіально-пошукового центру «Доля» разом з антропологом Ольгою Мінейко. Вона розповіла про вік та причини смерті людей, яким належали знайдені кістки. Загалом нами виявлено на місці 15 поховань, з яких більшість належала людям молодого віку, 20-30 років. Також виявлено два поховання людей старшого віку. Це поховання чоловіка та жінки у віці 10 і старше років. Два поховання належали підліткам у віці 14-16 років. Загалом дане поселення виявлено ряд характерних особливостей, зокрема ознаки недоїдання, також тривалого порядкування у холодних приміщеннях чи у холодних умовах. Виявлено у двох чоловіків прижиттєві травми, загоєння, які можуть свідчити про побутовий чи військовий травматизм. За словами заступника директора Львівського меморіально-пошукового центру «Доля» Володимира Харчука, ексгумаційні роботи сьогодні завершують. Можна сказати про ці захоронення, що це є захоронення в'язнів тюрми, тому що сама головна признак, що всі вони фактично були захоронені роздіті до нижньої білизни. Один єдиний останок, який захоронений саме крайній, він був, має частину одягу, це одяг, скоріше всього, колишнього чорноармійця. Ми думаємо, що це є укривець, який сидів в тюрмі, а перед тим носив діти одязі солдата Червоної армії. Також є захоронення подвійня. В одному ящику чи в труні були захоронені два останки. Один підліток, а другий дорослий чоловік. З того можна припустити, що це якраз є таке стандартний, ну не то, що стандартний, а можна сказати, характерне захоронення для тюремних в'язнів. Учора кістки з котловану почали витягувати троє працівників Львівського меморіально-пошукового центру «Доля». Дослідити та перепоховати знайдені останки вирішили на нараді в понеділок, 8 липня, у Чорткові, краєзнавці міста, представники облдержадміністрації, підприємства-підрядника, експерти з ексгумації та представники Чортківської міськради. Після перепоховання останків будівництво меморіального комплексу продовжать. Зупинили будівництво цього комплексу 5 липня чортківські поліцейські, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Вони відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 297 Кримінального кодексу України «Наруга над могилами». Діана Ярошенко, Юрій Багрій. Новини.